Слава Україні! Друзі, криза на болотах, схоже, сягла свого апогею. Пропагандисти клепають неймовірної дичини ролики. Все тільки, щоб затягти свіже м'ясо в Україну. Початок? Ну, дуже правильний. Показано реальний стан справ Україні 404. І ось до чого її довів бункерний карлик. Дід, я сфоткав. Що робити? Виставляй на продажу. Хорошо. Друзі, щоб дуже вас не занурювати в цю добірну крінжуху, швидко вам розповім. Отже, запорєбріковий пенс у відчаї виставляє свою улюблену жигу на продаж. Просить за неї 60 тисяч рублів. І тут приходить хамовитий покупець і каже: даю половину, і примушує його її продавати. Либо 30, либо нічого. Даю минуту подумати. Ладно, делать нічого. Ну тут зрозуміло, має бути якась щаслива розв'язка. Наприклад, Пенсу запропонували нову роботу. Чи може його онук прийшов і сказав, що йому запропонували нову роботу? Ні-ні-ні, чекайте, це занадто складно для цих людей. Дід! Саша? Не треба нашу ласточку продавати. А вас я більше не смію затримувати. Ви, звісно, извините за беспокойство, але свій шанс ви вже упустили. Дед, я контракт подписал. Теперь уж точно не пропадем. І в цю дичину, і в цей неймовірний треш, ну, звичайно, хтось же і повірить на болотах. Уявіть собі рівень цинізму. Не шукати роботу, не розвиватися, не рости духовно, бодай, а брати в руки зброю і пертися в чужу країну, чогось там шукати. І ось яке продовження цього ролика далі. Гордитесь своїм сином, ви достойного мужчину, воїна в госпіталі. Спасибо. Пожалуйста, возьміть. Поздравляю. Від побаченого просто жахаєшся і реально навіть важко щось коментувати. Схоже, в цьому 12-секундному відео, мабуть, і є вся нинішня путінська Росія. Невідомо, чи сам він пішов на м'ясо, чи його силою мобілізували. Результат, як бачимо, однаковий. Представник військкомату, чи хто він там, отак чесно і каже: ви достойного сина в госпіталі? Він достойно, а може й ні. Задвохсотився невідомо де, невідомо за що, невідомо за кого. Поздравляю! І головне, зауважте, ніхто з присутніх там чоловіків не робить йому бодай зауваження. Все гаразд, їх все влаштовує. І мені просьба, можна вашу підпис, щоб ви отримали ордер? У мене ручка є. Полба, готуйте. Воєнком спокійно вичекав паузу. Ага, ніхто нічого не протестує. Так що ж час марно гаяти? Ось тут от, розпишіться, ми про вашого сина вже подбали. Він вже правильний, хороший русський. І ви помітили? В матері в руках був пакет. Хай не чорний, але як це символічно. І це відео реально вириває мозок. Знаєте чому? Бо коли ти його дивишся, ти розумієш, що в цьому мордорському дні немає дна. Там немає вже з ким вести переговори. Там вже немає кому і що доводити. Там населення, вочевидь, хоче, щоб його і далі зомбували ось такими от відео. Здесь извещение, но это такая формальность. О смерти вашего сына мы должны официально вас оповестить. Вы все прекрасно знаете, извините, не такая формальность существует. Вам течение, здоровья, я не хочу, я. Ви держитесь там, вам хорошого настроєння. Ось таке, знаєте, згадалося. Терпіли на болотах все стерплять. Терпілам ще відосиків назнімають. Завтра начинай собирать вещи. Мы переезжаем. Может, что на Мальдивы слетаем? Хорошая идея. Только через полгода. Я вчера подписал контракт.
В смысле? Иногда есть вещи, за которые несет ответственность именно мужчина. А ось і логічне продовження патріотичної реклами на болотах. Можна лише привітати русських матерів. Їхні діти перетворилися в написи на граніті. І спробуйте після цього скажіть, що в цій країні не вміють творити дива. Потер, як то кажуть там. Нєт? Когда открывали этот памятник, никогда не думали, что Друзі, в нас, в людей, які зараз в спокої, в теплі, хай частково і без світла, але тим не менше, в спокої має бути лише одна, я вважаю, мета – підтримувати максимально наших бійців. Бо вони нас охороняють від цього болотяного жаху, який лізе до нас і лізе. Тому, друзі, підтримуйте наших бійців. Не знаєте, кому надіслати допомогу? Будь ласка, адресна допомога до нас, до тих бійців, до того бійця, якого я знаю. Також можете допомагати бойовій медикині Кірі Нечай. Вони зараз разом на одному фронті. Кіра вже врятувала життя, я впевнений, більше сотні наших бійців. І вони дякують саме вам персонально. Хочемо висловити вдячність глядачам проекту «Зупинилося» у допомозі в придбанні зимової гуми на авто нашого підрозділу. Наразі ми розпочинаємо новий проект. Авто, яке ви бачите, ми придбали як кейс «Евак». А кейс «Евак» – це медичний евакуаційний транспорт, який буде вивозити поранених саме з першого ешелону. Ми будемо надзвичайно вдячні вам, якщо ви підтримуєте цей проект у переобладнанні його саме під медичний транспорт. Друзі, всю вашу допомогу ви можете слати на банку Монобанка. Кому складно на Монобанк, кому складно за кордоном, будь ласка, на мій PayPal. Друзі, моє слово, воно було непорушним, воно і буде непорушним. Повірте, все до копійки, все, абсолютно все піде напряму нашим бійцям. Друзі, велетенське вам слово. Подяки, я чесно, зворушений, дуже вам дякую за допомогу. Ви наближуєте нашу перемогу. Дякую. Ніякі слова, ніякі пам'ятники не утішать горе потери. И тяжесть вашей души от потери наших близких. И только память способна сохранить их в наших сердцах. Чекайте, а може тому вони всі там ридають, бо розуміють, імен так багато, що білих лад на всіх вже може не вистачити? А, ну тоді зрозуміло. Але зачекайте, ось їхній актор, а нині депутат, ось так чесно їм і заявляє. Какое главное качество, или, может быть, несколько русского человека, что нас отделяет от других? Так как наши умеют любить, дружить и умирать, это, конечно, да еще в таком количестве, как это не печально и не страшно, да и такого количества святых нет ни в одной стране мира. Вот, наверное, в этом наша сила, в том числе и отличие от всего мира. Оцініть рівень дурдому, друзі, в наступному короткому відео. Це місто Абакан, Республіка Хакасія. 23-річний окупант поїхав, увага, за 5 тисяч кілометрів. Денацифіковувати. Повернувся, як і годиться, в пакеті. А тепер, друзі, відчуйте важливість нашої української мови і як вони її там бояться. Коли чиноші їхні запорєбрікові навіть за 5 тисяч кілометрів несуть ось таку дику маячню. За мужество, отвагу, надіжність, проявлення, виконання воєнного договору. Це страшно, коли життя вирівається 20-ті роки і ніякими словами, звісно, от цю трагедію необоснованно сказати. Погиб, погиб. За право говорить на русском языке, дышать свободным воздухом. Я и так горжусь своим сыном. Тут еще вдвойне та гордость за наших ребят таких, которые защищают все-таки. Хоть и как бы мирное время, но в то же время люди страдают, но надо их защищать все равно. И я горжусь, что есть такие парни. Очень печально, что вот все иногда не все возвращаются. Ну, дай бог, чтобы
это все закончилось. Потеря единственного сына – невосполнимая утрата. Время лечит, а мы сегодня вместе с теми, кого Сергей так любил. Мы рядом. Время лечит? Каже, голос за кадром. Але на мою думку, там вже лікувати нікого. Тому, друзі, підтримуйте нашу армію. Ось такого відео має бути стільки, допоки всі вони твердо не затямлять. Українська армія готова швидко завершити всі їхні контракти. Достроково. Сьогодні наші бойові товариші Олександр Антонов і Володимир Нікішин улітають домой. Их контракт окончен. Он обещал на военной безопасности, что это